У нас зараз є на зв'язку правник Ярослав Гришин. Ми хотіли би просто, у нас гаряча новина, те, що Путіна дали дозвіл заарештувати. Почуємо його думку і тоді обговоримо трошки цю гарячу тему. Пане Ярославе, ми слухаємо вас. Вітаю. Доброго вечора. Хочу привітати всіх. Дійсно, сьогодні дуже важливий, довгоочікуваний крок нарешті відбувся. Насправді довше, чим нам всім би хотілося, але врешті-решт дійсно Путін отримав статус підозрюваного фактично. Тепер на території 139 країн, в тому числі азійських, африканських, європейських, Путін має бути заарештований, переданий до суду для розгляду справи по суті щодо геноциду українського народу. Ну, звичайно, якщо взяти кейс Мілошевича, то він розтягнувся фактично там на 10 років. Але в даному випадку, сподіваюся, в принципі, переконано, що все буде набагато швидше відбуватися. Нюрнберзький трибунал тривав близько 11 місяців. І я переконаний, що у 40 до 12 років Путін, а також інші військові злочинці будуть покарані і отримують пожиттєві строки позбавлення волі, ті, хто залишиться живий. А скажіть, будь ласка, як воно вживається з тою новиною, що нам говорили, що велика комісія, яка досліджувала факти геноциду на території України, фактично оголосила, що поки що таких фактів вона не знайшла. У нас люди хапалися за голови, так? І раптом, як холодний, приємний душ після такої мерзенної спеки, ми почули, що таки дали. З геноцидом вони, напевно, дещо не розібралися. Ну, насправді, тут дуже треба бути обережними з такими формулюваннями, тому що це, насправді, російський наратив, якому вигідно, щоб ми такі речі розповсюджували. Якщо уважно прочитати висновки комісії ООН, то там визнано, задокументовано фактично десятки видів злочинів, які вчиняють російські агресори на території України. Там і вбивства, і катування, і викрадення, і гвалтування, і так далі. Що стосується геноциду, це вища міра, це самий тяжкий, самий важкий вид злочину проти військового злочину проти українського народу. Насправді, ми до цього дійдемо, і оце рішення, оці висновки комісії ООН, вони для цього плацдарм зробили. Наступним кроком, ну, я впевнений, геноцид буде визнаний. Але цю висновки комісії, ще раз підкреслюю, не треба сприймати в однозначно негативному сенсі, тому що там багато-багато злочинів вже визнано. І скажіть мені, будь ласка, ми до цього маємо ставитися як до певної емоційної складової, ментальної складової, скажімо, іміджевої складової, тому що ми розуміємо, що дідусь свій бункер не покине, він в Шарм-ель-Шейх найближчого літа не збирається, і десь його затримати буде, ну, фактично, хіба що щось станеться всередині самої Росії. Ну, насправді, я переконаний, що це має також важливе практичне, утилітарне значення. Ви пам'ятаєте, як Путін хотів потрапити на засідання G20, і дуже-дуже він для цього там дипломатичні якісь зусилля робив. Ну, насправді, навіть гітлерівська коаліція була більш потужна, ніж сьогодні Росія, яка фактично один на один воює з цілим цивілізованим світом. Тобто визнання Путіна військовим злочинцем, безумовно, має прискорити внутрішні процеси розпаду Росії, внутрішні заколоти еліт, і має прискорити взагалі фізичну ліквідацію або видачу союзникам Путіна. Тобто, ну, це насправді не тільки якийсь декларативний жест, це, ну, дуже практичне значення має. І, зокрема, на фоні візиту китайського лідера до Російської Федерації. Путіну ніхто навіть руку пожимати не може. Ну, наприклад, цікаво, що така країна Туркменістан, вона також ратифікувала Римський статут, який ратифікували 123 країни, а підписали 139. Отож, всі ті країни фактично вже зобов'язані видати Путіна і не можуть мати з ним жодних дипломатичних
стосунків. Буде дуже цікаво подивитися на зустріч того ж самого пана Сі з Путіним, якщо він на даний момент фактично визнаний міжнародним кримінальним злочинцем. І тоді, пане Ярославе, фінальне питання. А що у нас з Римським статутом? Тому що, знаєте, в межах там за кулісся вже жартують, що його Путіна мають затримати де завгодно по світу, тільки не в Україні. Ну, дякую вам за запитання. Воно дуже болюче і соромно, тому що ми мали не вчора, навіть а позавчора ратифікувати Римський статут. Я закликаю всіх народних депутатів, зокрема тих, яких я особисто знаю, не гайте час збиратися на сесію, його нарешті ратифікувати, бо це є дуже важливо, нагально і практично. Дякую вам, дякую за фахові відповіді. Це був Ярослав Гришин. Ще раз вам дякую.